Скасувати нову редакцію правопису, бо мовні зміни не подобаються 12-річній дочці. Київський окружний адміністративний суд відкрив провадження за позовом до Кабінету міністрів матері херсонської школярки Юлії Пиргас. Позивачі оскаржують процедурні моменти, начебто Кабмін не мав повноважень ухвалювати новий правопис і просять повернути попередню редакцію 92-го року. Як аргументи наводять суб'єктивні оцінки школярки. Юлія Пиргас вважає нові філологічні норми застарілими, цитую, кумедними, і немає бажання їх вчити чи послуговуватися у щоденному мовленні. За словами матері Олени Пиргас, заради участі в судовому процесі за власний кошт приїжджають до Києва та оплачують послуги адвоката Дмитра Ільченка, який є захисником інтересів чільника Херсонської облради Владислава Мангера, ймовірного замовника вбивства Катерини Гандзюк. Підготовчі засідання у цій справі перенесли на 15 серпня, щоб представник від Кабміну мав час ознайомитися із матеріалами цього провадження. Цей правопис, який зараз вели, він кумедний, він несучасний. Мені не подобаються слова «тото апарат», «фіни змінюються чогось на «атени». Як зараз за новим правописом треба писати «пів'яв»? «Пів'явлука» зараз треба писати… Через дефіс. Треба пів, дефіс і яблука. А ти би як писала? Я писала через апостроф, тому що, Тільки часа. А ти знаєш, що насправді пишеться окремо за новим правописом? Нагадаю, з червня почали діяти нові правописні норми, які базуються на особливостях так званого харківського правопису 28-го року. Їх розробила спеціально створена правописна комісія урядовців та провідних філологів. У травні її затвердили на засіданні Кабміну. Найістотніші зміни стосуються спрощеного написання іншомовних слів, а також повертаються питомо-українські форми їх вживання.